На даний час те, що було ними запланованими, це встановлення душових ліжок, проведення підключення душових ліжок, монтаж колодязів, встановлення люків. Це все вони викинули, роботи завершені. Зараз водоканал підключає воду, і до вечора вода буде в системі в душових. Залишкова вартість цих робіт була приблизно 600 тисяч, але підрядник ще акт не приносив. Тільки принесе акт, перевіримо об'єми і тоді будемо проводити розрахунки. Повністю об'єкт коштував приблизно 990 тисяч. Це коштує міського бюджету. Там будуть і сходи зі сторони річки, і обов'язково буде все це огороджено. Ось зараз ми чекаємо від нашого підрядника кошторис. І я думаю, що закінчені вони будуть. Там небагато цих робіт, об'єм невеликий, і закінчені вони будуть, я сподіваюся, до початку пляжного сезону.